Привіт, Україно! Це абзац перемир'я на словах, війна на ділі. Як руни можуть врятувати життя солдата? Можигір'я віддають державі з люстрою чи без? Вам не здалось? Сьогодні я, Ганна Жижа. Розпочинаємо. Сьогодні в програмі не бронежилетом єдиним. На цю зброю покладались ще вікінги. Тепер її використовують наші військові. Криму і не снилось, де українським туристам задарма роздають мобільні телефони. Сьогодні б йому виповнилося 10 місяців. Вчора на Луганщині під час обстрілу загинуло немовлятко. Очевидці бачили, що з гранатомета стріляв чоловік у російській військовій формі. Матеріал про ситуацію на Сході готується нині до ефіру, ми покажемо його згодом. Ну а від березня в Україні загинуло 142 наших військовиків. Такі сумні дані озвучив сьогодні ВО міністра оборони Михайло Коваль. Кожної секунди ця цифра може зрости. Наша небайдужа Надя Рогозіна зібрала для української армії життєво важливу передачу. Що, окрім бронежилетів, може врятувати життя солдата? Дивимося. Киянка Іра щойно з церкви. Ходила молитися за коханого хлопця. Він уже 2 тижні в Луганській області. Столичний програміст тепер водить БМП. Мій Діма говорив, що поїде на восток. Я йому свій крестик дала. Он сначала не хотел брать, не ходит в церковь, не верит. А теперь говорит, что силу он ему придает. Він взяв, скажи таки, коли? В день отъезда взяв. Ірина впевнена, молитва – єдине, чим вона зараз може допомогти Дмитру. Стараюсь кожен день в церковь ходити, ставлю свечки, молюсь. Я вірю, що це йому допомагає. За всіх молюсь, щоб були живі, здорові, і без своєї дому повернулися. Виявляється, броня – це не єдиний захист, який потрібен нашим солдатам на Сході. Коли зазираєш смерті прямо в очі, починаєш вірити у вищі сили. Навіть бійці грізного батальйону «Донбас» покладаються на небесну допомогу. Їм регулярно привозять освячені в церкві каски. На освячених касках – це взагалі наскільки допомагає психологічно чи морально? Блін, ну всі ж живі в основному, а ті, які вмерли, забрали з собою по 2-3 чоловіка. Тому, я думаю, дуже допомагає. Без Божої допомоги навряд ли б обійшлося. Неабиякий попит на захисні обереги і в езотеричних магазинах. Много приходят ребят, которые отправляются на Донбасс. Иногда очень грустно на это смотреть. Приходят, говорят, а что от смерти? Серце крається. Наші мужні захисники потребують не лише бронежилетів, а й оберіг, з яким не страшно йти в бій. Особисто мене це неабияк здивувало, тому я вирішила зібрати для українських солдатів на Сході особливу посилку-коробочку з дивами. Для початку візьму те, що порадили в крамничці езотерики. Ці яскраві картинки називаються мандали. Вони відсікають страх і надають мужності. Це ставиться мандала перед глазками. Вот и смотрите в центр картинки. Вот картинка начинает раскрываться, мандала играет, в это время останавливается внутренний диалог, и через область третьего глаза эта энергия божественная входит в тебя. Що ж покласти в мою посилку справді помічного? Запитаю у тих, хто був в бою. Може, знайду ще таких на Майдані. У вас хрестик на плечі. Це що означає? Це святе. А що це? Для чого? Це нам священники дали, щоб нас Бог оберігав. І правда, я точно пам'ятаю, під час лютневих трагічних подій на Майдані практично на кожному був ось такий хрестик. Але де ж їх брати? Мабуть, не обійшлося без Божого проведіння. Я їх знайшла в першій же палатці, в яку зазирнула. Це вервичка, чітко російською мовою. Це матінка Божа, наша заступниця, покровителя людського роду, дала святому Домініку цю вервичку. І щоб він передав на людям, щоб ми молилися на ній. Михайло розповів дивовижну історію. Один майданець розказував нам, десь було в кінці лютого. Зазвичай носяться в кишенці, вони є для молитви, або на руці, так скажемо, як замість браслета. А він носив на шиї, йому вервичка обірвалася, і той хлопчина, коли нагнувся підняти вервичку, куля над ним пролетіла, тобто матінка Божа його врятувала. Таких вервичок за півроку тут роздали сотні тисяч. І солдати перед відправкою на схід приходили брати. Для тих, хто не встиг, візьму я. Тут сотня є в тому одному пакеті, тут є 3 сотні. І все-таки якось маловато. Що ще передати?
За порадою піду ще до екстрасенса. Денис Шевченко з порогу вразив мене своїми здібностями. З першого погляду точно описав події в моєму житті. Доведеться вам повірити мені на слово. Саме лучша защита, вона, звісно, індивідуальна. Тобто, кожен чоловік має свою енергетику, свої особливості. Але ж я не знаю нікого. Тому екстрасенс порадив купити в церкві ось такий пояс спасіння. Лише за 5 гривень. Це пояса, на яких написані молитви. Специальные, да? Например, Псалом 90 – это живые помощи. Это Псалом, в котором и сказано: «Падут от страны твоей тысячи, и тьма одесную тебе, тебе же не приближится». Приношение его на голое тело, безусловно, человек верующий получает очень серьезную дополнительную защиту. Обов'язково на голое тело? Обов'язково, да. Воно не может быть не замотано, бо є ж хлопці такі кремезні, да? Можна на руку, можна просто навіть десь, ну, причепити якусь булавочку, да? Але щоб воно торкалося до тіла. Такі пояси, виявляється, були популярні ще серед солдатів під час Другої світової війни. Денис передав на схід 10. Ну а для тих, хто на Бога не сподівається, є інший метод. Ним користувалися ще древні вікінги. В бою від кулі бережуть руни. Така старовинна абетка з особливою магічною силою. Ця руна Альгіз, вона означає защиту. Вона схожа на тризуб. Вона схожа на тризуб. Фактично, в ситуації, коли, наприклад, солдаты находятся в обороне и нужно просто выстоять, то если даже перед окопом или перед блокпостом чертите ее, то есть, ну, так же, как она есть, да, то есть вот так. Хвостиком вниз. Да. То она уже, вот это пространство, на котором она начертана, защищает. Такий знак можна намалювати, випалити на дереві або вишити на формі. Нічого особливого, але сила, каже екстрасенс, просто надзвичайна. А я не можу втриматися і запитаю екстрасенса те, що крутиться на язиці. Я не можу не скористатися можливістю. Ви казали про те, що є можливість там зазирнути вперед. Як ви бачите, що чекає Україну? Ну, к сожалению, мои прогнозы не очень оптимистичны, потому что я не видел окончания боевых действий, военных действий до середини осені точно. Якщо так, обереги хлопцям будуть потрібні ще довго. Сподіваюся, вони допоможуть. Ну ось моя особлива посилка готова. Я сподіваюся, що ці речі неодмінно комусь допоможуть. Ну або принаймні зігріють душу. Але я точно знаю, дива стаються. Головне у них вірити. Ну, а тим часом вранці Рада Федерації Росії скасувала свій дозвіл Володимирові Путінові на застосування Збройних сил проти України. Так війна чи мир, знає наш оперативний Саша Джусупов. Все разговоры о перемирии на востоке Украины оказались пустым звуком. Не прошло и суток после громких заявлений. И сепаратисты сбили украинский вертолет. Погибло 9 человек. И на этом нарушения перемирия только начались. С самого утра на границе с Россией в Луганской области боевики обстреляли блокпосты украинских пограничников. Дело дошло до гранатометов. Нашим удалось отбиться без потерь. Обстреляли опорный пункт украинской армии и недалеко от Свердловска. По Славянскам наши солдаты также попали под обстрел и начали стрелять в ответ. Сейчас мы наблюдаем с вражеской территории сепаратистов. Произошли, блин, несколько выстрелов, блин, с гранатометов, блин, и тяжелой артиллерии. Наши, блин, подразделения, находящиеся на блокпосту, до последнего не открывали огонь. Блин. Но после того, когда сепаратисты взяли практически передовую все, сейчас вы видите, работает их техника. Наши военнослужащие, блин, наносят, блин, упредительный, блин, ответ, упредительный огонь для того, чтобы не дать возможность развернуться, блин, силам, которые на сегодняшний день укрепились. В захваченных лагерях сепаратистов окопы в человеческий рост, мини-ловушки и никаких признаков перемирия. Сепары тут сделали целый укрепрайон. Блиндажи. Тут же вон одеяло навіть є. Форма валяется сепаровская. Настоящую партизанщину сепаратисты устроили на железной дороге. Только за последние сутки на Донбассе прогремело 7 взрывов на путях. К счастью, никто не пострадал, кроме рельсов. И пострадало еще перемирие. Движение поездов на местах взрывов приостановили. Открыли дела по статье «Теракт». И тут отреагировали сепаратисты. Заявили, это их надули на переговорах. Теперь они ни за что не отвечают. Я сейчас официально заявляю, что никакого прекращения огня не было. И, судя по всему, уже и нет.
Россия тоже не очень верит в перемирие. Путин так и сказал. Неделя мира ничего не даст. Ситуацию успокоит только выполнение требований сепаратистов. Но для вида Совет Федерации сегодня отозвал разрешение вводить российскую армию в Украину. Хотя в любой момент может разрешить обратно. И Путин об этом знает. Отмена этого постановления о праве применения сил совсем не значит, что мы не намерены обращать внимание на то, что происходит. Конечно, мы всегда будем защищать и этнических русских на Украине. Ну, а между делом, Путин в который раз подтвердил использование российской армии во время захвата Крыма. Мы использовали наши вооруженные формирования для того, чтобы обеспечить свободу волеизъявления крымчан. Мы использовали для блокирования некоторых вооруженных формирований украинской армии с тем, чтобы она не вмешалась в процесс волеизъявления. Единственный, кто остался доволен мирными переговорами, Петр Порошенко. Он увидел в этом первые шаги к перемирию. Знаю, що сам факт таких консультацій сприйнятий у суспільстві неоднозначно. Так звані яструби прагнуть швидких, жорстких військових дій. Інші вимагають масштабних компромісів, тільки щоб не було війни. Відповім обом сторонам. Наша мета не війна. Пока єдиний плюс несуществующего перемирия – это обмен пленными. За эти дни Минобороны удалось выменять из сепаратистского плена более 10 украинских солдат. Ну і від серйозної такої теми хочеться вас трохи розважити. Лише 2% українців планують відпочинок у Криму. Третина засмагатиме в гамаку на власній дачі. Решта обирають Туреччину або Єгипет. Гарячі путівки розмітають, як ці самі гарячі пиріжки. Але пам'ятайте, All Inclusive передбачає не тільки безоплатні рушники, там цілодобову їжу, а ще й 80% росіян. Як не отруїти відпустки одне одному, знає наша патріотична білявка Олена Філонова. Абзац у Єгипті. Вот оно море, пальмочки, і вот они, русские. Осторожно, патріотизм українців на отдыхе вызывает агрессию у росіян. Слава Україні! Слава Росії! Слава Україні! А український флаг для них как красная тряпка для быка. Я приехала в Египет с патриотическим настроением и не собираюсь себя сдерживать. Но получаю в ответ хамство и обвинения. Приехали сюда и давай пропагандировать. Что я, собственно, делаю? Вы? Да. Включите. И все? И пропагандируйте. Отель 5 звезд в Египте. All inclusive. Все то, что любят русские. Я своим открытым патриотизмом проверю, насколько российские отдыхающие лояльны к украинцам. Прямое попадание в русских. Откуда вы тогда знаете, как отвечать на «Слава Украине»? Мы там тоже были. А как надо отвечать на «Слава Украине»? Героям слава. Героям слава. Давайте вместе. А как у вас? Слава Украине. Слава России. Нашу фразу украли. По Украине. Продолжаю проверять российские нервы на прочность. Крым наш все равно. Как бы вы этого не хотели. Да нам... А мы вообще его не хотим. Зачем он нам нужен? Ведь все наши налоги утекают на восстановление Крыма. Зачем нам это надо? А как же, да. Мы еще от Олимпиады не отошли. Все готовы отдать Украине Крым обратно? Ну, мы же не товарищ Путин. Заберите. Ура! Только что я сумела сделать то, что не удалось политикам – вернуть Крым. Жалко, правда, что согласия 4 россиян недостаточно. Да и те, как-то скрипя зубами, реагируют на мой патриотизм. Давайте тогда вместе. Слава Украине! Похоже, довела. Давайте на отдыхе, вот эти национальные... Не-не-не, расскажите про... Надо уходить. Еще увидимся. И как только сумерки накрыли Шарм-эль-Шейх, милый и вежливый Виталий, который еще днем отвечал мне на патриотическое приветствие, выследил меня в темноте совсем в другом настроении. Вы входите и кричите «Слава Украине!» Так. И заставляли меня 3 раза.
Представляете, человек целый день держал в себе эмоции, чтобы вечером после парочки стаканчиков алкоголя обвинить меня в том, что я его заставляла. Просили, не нужно никогда людей заставлять. Я прийти. Никого не заставляла. Такого поворота событий я никак не ожидала. Ох, і Філонова, ну якщо така бурхлива реакція росіян на «Слава Україні», то я уявляю, що з якої ноги вони прокинуться під наш гімн о 6 ранку. Продовження неймовірних пригод українки Філонової у Єгипті. І чим закінчився конфлікт з Віталієм, не пропустіть же завтра. Я вже бачу заголовки російських газет. Українська журналістка Бандерівка примушувала кричати «Слава Україні» російських туристів. Три рази! Тим часом наколота картопля. 10 машин з українською картоплею не пустили до Криму. А чим ще здивував світ, дивимося. 8 ранку Єгипет. Переляканий люд вибігає зі столичної підземки. Там вибухнула бомба. І не одна. Прогриміло на 4 станціях метрополітену. Ще одну знайшли і знешкодили. А потім ще один пристрій здетонував біля столичного суду. Поліція з ніг збилася. Шукає, де ще можуть учинити вибух. Сталося все в годину пік. Поранених 3, серед них і підозрюваний. Тепер каїрці не знають, як повернутися з роботи додому. У метро спускатися страшно. 10-та година, Сполучені Штати, мешканцям Плейнфілда, що в Індіані, не до розмов. Тут плакати хочеться. Все довкола, як після Армагеддону. Автомобілі догори дригом, дерева повалені, будинку по самі вікна у смітті. На містечку налетів торнадо. Та такий, якого тут раніше не бачили. Вихор закручував все, що траплялося на шляху. Найстрашніше, кажуть, було, коли автобуси літали в небі, як іграшкові. На щастя, люди від вихору не постраждали. 11-та Японія. Юрико з Токіо вийшла в крамницю та й загрузла по коліна в снігу. У розпечене літнє місто влетіла справжня хурделиця. Снігу намело кучугури. Це, вибачте, град. Випав 35 копійок завбільшки. Комунальники вивели на роботу техніку, яку вже законсервували на зиму. Усі повиймали лопати, гребуть, метуть і чистять. Веселяться лише діти. Через негоду школи закрили і всіх відправили додому. У них, мабуть, не канікули. 12-та година, Таїланд. Олександр Матусов, він же басмач, він же російський мафіозі номер один. Ще вчора їв на обід лобстерів, манго та пив шампанське. А сьогодні ж дядечко перейшов на в'язничну кашу та штурхани замість тайського масажу. Його заарештував Інтерпол на найшикарнішому курорті країни, звинувачуючи той вкрав, убивав та залякував людей у Підмосков'ї. А кілька років тому з країни втік і насолоджувався життям в райських куточках світу. 14-та США. Останні пограбування поліція Міннесоти згадує як анекдот. Хлопчина вліз в чужий будинок, поцупив кредитні картки, гроші, годинники, прикраси, а потім, замість швиденько накивати п'ятами, поліз у комп'ютер господаря. Фейсбук перевірити. Перевірив, дівчатам відписав, фотокартки лайкнув та й пішов собі додому. Та ба, от халепа, забувся вийти зі своєї сторінки. Так його і вирахували. Поліція повеселилася від щирого серця, а хлопцеві не смішно. Його можуть відправити за грати на 10 років. От. Так, да, це вам не смішно, коли іноді жартуєш у Фейсбуку, а потім тобі ще й пишуть щось. Усі б злодії були такими, та? Не дуже розумними. Чесними. Друзі, в Україні з'явилася своя срібна калоша. Премія за найгірші досягнення в шоу-бізнесі, що й називається по-багатому – «Золотий батон». Кому дали батоном по репутації, хто з артистів так злякався, що не прийшов на церемонію, бачила наша музична Аня Аліцька. Я на первой украинской антипремии «Золотой батон», где будут вручать батоны артистам за самые сомнительные достижения в шоу-бизнесе. «Золотой батон» олицетворяет собой такое максимальное жлобство, богатство, убогость, понимаете, ума и денег вместе. Достойно.
достойных этого звания у нас в шоу-бизе предостаточно. Я считаю, что 90% очень ужасно. Я бы прям каждому артисту бы за что-нибудь вручила бы этот батон, и батоном бы тоже. Но премия вручается лишь избранным. Отстоем, но лучшим из отстоем. Так где же вы звезды? Вы одни из немногих, кто пришел поддержать сегодня антипремию. Просто в цирк дорого ходить, поэтому мы решили сегодня сюда прийти. Хотите знать, кто все эти люди? Google в помощь. Среди явившихся в большом количестве старлеток и вонаби отечественного шоу-биза я признала лишь парочку корифеев. Травести Монро, как и все Монро, явно неравнодушна к президентам. Поэтому явилась в образе конфеты вкусной типа тузик. Вместе с еще одним светочем отечественной культуры Светой Лободой они выиграли номинацию «Скандал года». Ну, помните, Монро написала, что Света похожа на Кончиту, а Света в отместку выложила снимок Монро с областного слета сантехников. Также батон вручали. За самый противный голос телеведущий. Даша Малахова, Екатерина Асадча, Даша Коломиец, Ольга Фреймут. Ольга Фреймут, дамы и господа! Это жлобство пати за самый безвкусный наряд артиста! Где в жестокой борьбе схлестнулись Оксана Байрак и Окси, но победила перспективная молодость. Окси! Хотя приз зрительских симпатий достался Ани Лорак за ее памятный образ стража порно. Ой, простите, правопорядка. Ани Лорак. Лучший наряд на базаре в Черновцах. Но и Каролину, и перелетную Таю Павали, и опального Потапа, которые отличились по идеологической линии, на этот раз пронесло. Главным претендентом так и не был вручен золотой батон. Оказалось, у организаторов кишка танка, чтоб крошить батон на метров. Потап у нас был в номинации, но он отказался. Мы молодые, начинающие, перспективные, дабы не ссориться с Потапом. Вы его боитесь, его большого авторитета. Пусть будет так. Но гламурная вече потребовала справедливости. Кому бы ты вручил? На Потапу, Павали и Ани Лорак за продажных людей. Потап должен был быть в этой номинации, но он отказался. Потапа уже проблемы. Не думаю, что он испугался именно премии, а он испугался, что тут соберется масса людей, которые его просто побьют. Он там и колесит по российской земле и делает свой отстой для россиян. Это очень круто было бы, вот, например, сегодня приехать сюда и сказать, что я люблю тебя, Украина. А это было бы лучше, чем показать жопу. Да еще Павали, какую бы премию могли ей присудить? Лихута года. Да и Павали, найкраща запроданка країни. То есть, Павали, мне кажется, такой человек, ну, уже, мне кажется, как шансон, можно сказать. Ну, немножко не актуально, на мой взгляд. Просто, наверное, не хитрая, или ее продюсер не хитрый. Она могла сделать себя такое, как Герман. Пуси-дуси, та-та-та, и дальше бы осталась в Украине, и работала точно так же бы в России. Она испугалась и убежала. Вы, конечно, задумаетесь, а судьи кто? Ведь у этих кристально честных пионеров нашего шоу-бизнеса пока просто не было таких гонораров, ради которых хочется прогнуться и так, и эдак, но это признают лишь немногие. Кто как хочет, так и дружит. Надо кормиться, за что-то жить. Кушать хочется всегда. И к тому же... Это война наших дядь, которые сидят у кормушки, а не простых людей, которые приходят на концерты. Это нас просто травят друг с другом, как собак, и мы на это ведемся. Так что давайте тренировать толерантность и аполитичность. Ані Лорак і Потапа може наздогнати черствий золотий батон. Ми у соцмережах на сторінках абзацу оголошуємо голосування. Кому б ви вручили золотого батона? Пишіть. І золото знайде свого переможця. Передамо з рук в руки. Обіцяємо, а поки він положить у нас. Ой, Міша, лежаки порожніють. Водяні гірки завмерли, чебуреки псуються. Вже кінець червня, а в Криму хоч конем скачі. Да. І джазу в Коктебелі, до речі, теж не буде. Улюблений фестиваль молоді Казантипи, той переїздить ні-ні, не в Одесу і навіть не в Амстердам.
Чому Казантип тепер буде з присмаком грузинського хачапурі, дізнавалася наша допитлива Катя Павлюченко. Вах, вах, вах. Усі 22 роки свого існування Казантип незмінно асоціювався із Кримом. З 2001 року музичний проект збирав молодь з усього світу в невеличкому селі Поповка. Нікому невідоме поселення перетворилось на епіцентр наймасштабнішої музичної події літа. І хоча на словах музика завжди була окремою від політики, на практиці все виглядає інакше. Після анексії Криму спроба залишити Казантип на півострові викликала хвилю обурення проукраїнської молоді. Мені не дуже подобалося це оправдуватися по цьому поводу. Не я Крим там здав, или не я его там анексировал. Я позволил себе иронично рассуждать о перспективах Майдана еще в декабре, до начала чего-либо там, потому что достигать каких-то целей без видимых лидеров для меня, для человека, который может моделировать ситуацию, было понятно, что это без крови и без каких-то проблем невозможно. Влада Республіки Казантип опинилась перед складним вибором. Залишитись у Криму означало втратити українських прихильників. Переїхати — від проєкту відвернеться російська молодь. Зробити вибір допомогло ставлення керівництва Росії до Казантипу. Проєкт, що не просто розважає молодь, а суттєво поповнює державну скарбницю. Вадим Владимирович просто не доїхав до Казантипу. Якщо б він доїхав, може би, проще нам було б в цій країні. Це країна, яка... Если у тебя нет двери в Кремль, наверное, сложно чувствовать себя как бы защищенным. Любой большой проект в любой стране, он все равно так иначе политизирован. А в этой стране особенно. Президента Республики Казантип Никиту Маршунка взяли за жабры практически сразу. Наркополицейские из ФСКН обещали не давать ему спокойной жизни. РПЦ пожелала провести на этом месте и в это время православный фестиваль. А 2 мая, когда организаторы собрались на саммит министров Республики Казантип, он был разогнан ОМОНом. Це була останній капля. Так Казантип опинився в Грузії, але чому? Виявляється, тут головну роль зіграла не політика, а випадковість. Ну, дуже смішна ситуація. Я произнес слово Казантип. Я сказав, що ми збираємося провести тут фестиваль електронної музики типа Казантипа. Журналісти написали, що у нас переїжджає Казантип. Я сказав, найдіть, будь ласка, чоловіка, я хочу з ним познайомитися. Я йому казався міністр туризму Грузії. Ми з ним договорилися о встречі, тому що сказали, а чому б ні? І тут почалися справжні грузинські дива. Зареєстрували фірму от здесь, в Грузії, яка буде проводити цей івент за 2 часа. Зазвичай і в Росії, і в Україні на такі формальності знадобилося б щонайменше 2 місяці. Але це ще не всі приємні бонуси. В Грузії всіх охочих розвивати туризм стимулюють нереальними, як для нас, державними пільгами. Інвестор, построївши гостиницю, отримує землю від держави безплатно, и освобождается от налогов на 15 лет. Мы еще и проведем воду, электричество, проведем дорогу. Що стосується місця, де відбулиться Казантип 2014, керівництво республіки обрало невеличке курортне містечко Анаклію. Спочатку мене пытались влюбить в Батумі, потім показали це замечательне місце. Таке відчуття, що цей город построили для нас. Какая Поповка? Я просто в ту сторону даже перестал думать. На цій території до 20 серпня виросте Республіка Казантип. Крім її правителів, до фестивалю наповно готується місцеве населення Грузії. Адже виховання в країні сурове, старше покоління відверто побоюється вседозволеності. Знаєте, що я відкровенно тобі скажу? Це нашого менталітету. Навіть українці цього не хотіли. А що говорять? Що голі будуть виходити, ребята? Я с ума сойду, как голую девушку уйду и не могу терпеть, может быть, на преступление меня тянет. Я, когда будет это начинать, этот фестиваль, я уйду где-нибудь в горах и там буду сидеть. 10 дней сюда не вернусь. Але навіть долаючи фобії, всі місцеві раду здаватимуть свої апартаменти резидентам Казантипу. 15 лари. 15 лари, навіть 10 доларів не отримали. Все здаю. Все здаю. Весь дом, цілий дом даю. 5 ванна, вот зала, кухня, ванна. І скільки буде стоїть весь дом? 2000 лари. 2000 лари, 1200 доларів. Місяць. І навіть якщо брати апартаменти без харчування, ви ніколи не залишитесь голодним. Широка грузинська душа не дозволить. Здоров'я, щастя, мир і все хороше. Для тих, хто любить комфорт, в Анаклі є готелі з номерами на всі кишені. Президентський люкс за 1200 доларів на добу. Чи ось такий компактний номер з виглядом на море. Скільки він стоїть?
90 долларов. З завтраком. А безпосередньо на території фестивалю розгорнуть кемпінг. Тож знайдеться місце для всіх, хто приїде на Казантип. Ну і найцікавіший неполітичний момент цьогорічного Казантипу – всім українським та грузинським дівчатам візи надаються безкоштовно. Якщо у вас немає планів з 20 по 30 серпня, беріть на замітку. Коли не Казантип, то Грузія вас точно здивує. Екскурсії у Межигір'я більше не буде. Суд повернув 135 гектарів землі у власність держави. Тепер все опечатують, а поки резиденція була відкритою, безвісті зникли. Унітаз – одна штука за 2000 євро. 20 гвинтівок – 20 штук відповідно. Коштовний годинник, золоті запонки і навіть пара кролів. Кролики? Може вони самі? Бідненькі. Сьогодні остання нагода побачити, в якому стані резиденцію передають державі. Наша смілива Катя Павлюченко, ви бачили, не тільки в Грузії відзначилася, вона у нас працьовита дівчина, поїхала і в Межигір'я, але цього разу вона побоялася їхати туди сама, взяла у підмогу Максима Узало. І, як виявилося, недаремно. Не без скандалу, але прорвалися. Чи на місці? Люстра за 8 мільйонів євро. Зараз побачите. Абзац у Межигір'ї. Ми вирішили провести ревізію у Межигір'ї, перевірити, що від президентського майна буде передано на баланс держави. Та не встигли переступити поріг резиденції, місцевих чи то охоронців, чи то торговців кавою почалась справжня паніка. Куди пішла? Назад. А ви представитель якої організації, простите? Я представитель народу України, який ви кинули. Якої ви організації? Бо... А ви який? Ми новий канал. Ви новий канал. Ви підступний канал. Цей Вася, який навіть не може сказати, хто він і звідки, обурений нашим давнім матеріалом, в якому ми показали, екскурсія в Межигір'я насправді коштує 400 гривень. Давайте зразу розчитаємося. А скільки буде? Ви поставили нас і все. Ви берете 400 гривень. Ви мені платили? Ні, твоєму другу. Моєму другу? Я його тоді перший раз бачив, так як і ти. Вася переконує відео, яке вийшло в ефір монтаж. Мовляв, ми все вигадали і навіть шампанське пили не на президентській кухні. Змотали, що ми їм хонці наливали шампанське, вони в студії розлили, оце докупи зв'язали. Це хтось бачив? Це програма «Піранія». Та які пірані? Пірані вже рік немає. Як ми могли в студії відзняти те, що тут? Справити? Змонтуйте, будь ласка. Ось змонтуйте, що я зараз на кухні президента наливаю шампанське. Якщо ви це змонтуєте, я не знаю, я буду вас просити пробачення за те, що я щось не те показала. Ось тут публічно. Ти уявляєш, на коліна стану перед вами, якщо ви це змонтуєте. Як треба буде, ти і так станеш. Я потім переоденусь і разом вийдемо за забор. За територію Межигір'я, ми поговоримо. Далі ще цікавіше. Отримавши команду коменданта Межигір'я, свого керівника, пустити нас на територію, цей незрозуміло хто продовжує гнути свою лінію. Ступить крок, заберу камеру. Камеру опустили. Я хочу пропустити свого оператора. Ні. Руки не пхай, бо я зламаю. Ти на мене нападаєш. Не дай Бог тобі на мене нападати. Не треба, бо я зразу дьорганий, я після Майдану можу розвернутися нечайно. Не з тої ноги. По ідеї, нам у здійсненні наших професійних обов'язків мало допомогти міліція. Недаремно ж, вона чергує на території. У нас є журналістське посвідчення, у нас є всі документи, тобто нас мають пропустити. Ось я вам зараз зачитую закон України. Представник цього посвідчення діє на підставі Конституції України, законів України про телебачення і радіомовлення, про інформацію. Просимо всіх представників органів влади. А чому ж ви вікно закрили? Журналістів. Вам вже не чутно. Та інших організацій сприяти власнику посвідчення у виконанні його професійних обов'язків. Оце професіоналізм, браво! Завдяки більш адекватним хлопцям із самооборони та коменданту Межигір'я Денису на територію Хонки ми таки потрапили. З порогу тішить. Ця люстра 8 тисяч євро, да, коштує? Добре, хоч її не винесли. Люстра за 5 мільйонів євро, як ви бачите, поки що теж на місці. Чого не скажуть про речі з президентського кабінету. А ось ці полиці скляні, тут також книги стояли. Мені передали, що тут, зрозумію, дежавю. Я зайшов сюди, було ще все, а потім мені віддали тільки всього 5 і пусте. А тут телефон такий став. Спецзв'язок. Приходили міліція, забрала спецзв'язок. Забрали, так.
Судячи з порожніх шаф, в Україні дуже багато людей комплекції Віктора Януковича з ростом 1,92 м та вагою 120 кілограмів. Ну, а може хтось просто на виріс собі брав. А раніше у цьому переході на стінах висіли картини, а зараз ось що від них залишилось. А від картин, що не встигли сховати, залишились самі рамки. Приходили ніби, давайте ми рояль передамо музичну школу. Всього 25 роялів в світі. Один знаходиться тут. Нормально. Якщо його, наприклад, продати, можна в школу купити сотню або дві сотні роялів. Пам'ятаєте, якою обжитою колись виглядала спальня кімната коханої Януковича Любові Полежай? Колись на цих полицях була купа книжок, а зараз, як бачите, немає навіть... Ахметової. Переконана, вам цікаво, куди поділися ці речі. Тільки нам, Петро, що нині охороняє Межигір'я, погодився показати, що не встигли розікрасти мародери. Все зібрав і заховав. А куди? Можете нам показати, сказати, ось вони є, будьте спокійні, будьте певні. Все без проблем. Ходімо. Всі мілкі речі, які мігше, зібрав і сховав. Тут і речі Януковича, і котики Полежай. Тут теж речі є. Ага. Я зрозумів. А тут що? Вбрання, да? Так. Виникає питання, чому ж тоді Петро, який так ретельно дбає про збереження президентського майна, не хоче передавати його на баланс держави. То має бути прийти якийсь відповідальний орган, не такий, що він переписав, і потім через рік я сюди прийду, наприклад, а мене сюди не пустять, чи мене пустять, а тут же тих речей не буде. Якщо він агрополітик, це саме прийде і все опише. Але я не вірю на агрополітиці. Ну а кому би ви повірили? Мер може прийти, можемо рішити, домовитись. Або президент може до нас приїхати. Просто міністрами ви співпрацювати не будете? Ми хочемо з міністрами, бо ми поміняли Шимона Мила. Генпрокуратура також не варіант, правда? Теж ні. А хто ми? Чому владі варто дослухатись до ультиматуму Петра? Хоча б тому, що єдине, що не розтягнули в Межигір'ї, це спа-салон. Саме за його охорону Петро відповідав з першого дня захоплення резиденції народом. Дивіться самі. Трусики мужські, Елька. Надає блиску сивому волосю. Махрові рушники, махрові халати. Ух, за смагу. Клеїш ось так. Раз. Кріосауна, дивись, Макс. Кисела ванна. А це сирена? Бріоні. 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 Це бріоні. Ось вони славнозвісні бріоні. Як бачите, на території спа-салону практично всі речі залишились на своїх місцях. Ага, навіть труси. Ось такі вони сьогоднішні реалії Межигір'я. Що ж стосується людей, які розкрадали резиденцію Януковича, чому ми досі не знаємо їх імен, все просто. Золоті годинники виносили не просто самозванці, але й люди, які нині при владі. Нам навіть конкретні імена назвали. Ми спочатку перевіримо інформацію і неодмінно розкажемо. Верхушки, я був угруповання, тут київські. Ну куди можна, якщо чудні буси вже не під'їжджали в перші дні і буси не грузили і вивозили. Крім того, обіцяємо особисто попросити Віталія Кличко проконтролювати опис того майна, що залишилось у Межигір'ї. Інакше, так само, як на Майдані, тут надовго осядуть ось такі агресивні Васі. До речі, на нього я вже подала до суду. Він їде взагалі цю гонку чи ні? Ні, спалимо ліпше. Можливо, цей хлопчик в жовтих окулярах не знає, що перешкоджання журналістській діяльності тягне на статтю Кримінального кодексу. Так, дійсно. В українців зараз дуже багато приводів засмучуватись. Саме тому ми сьогодні в випуску так багато говоримо про відпочинок. Показували, як Філонову відпочивали у Єгипті, правда? Катя на Казантипі. Ну, а тепер Євген Подашенко про гори, море, вино і чебуреки ще раз. А ми тут все працюємо. В этом году украинцы остались без привычного крымского отдыха. К примеру, ни я, ни мои друзья этим летом принципиально не поедем на аннексированный полуостров. Думаю, в этом вопросе меня поддержат многие. Ну что же делать? Не оставаться же без солнца, моря и бронзового загара. Поэтому я в качестве альтернативы предлагаю рассмотреть гостеприимную Грузию. Оказывается, самые смекалистые украинцы уже здесь. Какого города? Сальмова. Я Костя из Харькова. Я Светлана из Днепропетровска. Как ваши ощущения от Грузии? Очень-очень понравилось. Очень красивый город. Все замечательно. Очень красивая архитектура. Пляж, море. Грузия дуже країна. Красиво, привітна.
і з гарною історією і багатими традиціями. Якщо чесно, ну, мені дуже подобається. Тут дуже приємні люди, тут приємна атмосфера, тут нічим не хуже, ніж Крим. Отношення к українцям какое здесь? Дуже хороше. Нам навіть телефон подарили з телефоном, з грузинським номером, так, тому що ми не купили карточку. Таксист, який вез нас із аеропорту Кутаїсі сюди, сьогодні нас позвав к себе домой в Кутаїсі. Вот он за нами приїжджає, ми їдемо к нему в гості. Будь-яка людина, яка знавала те, що ми з України, завжди питала, як нас справи. Нам тут ради, это факт. Но я хочу понять, во сколько нашему брату обойдется грузинский отдых? Итак, вопрос первый. Как добраться? Лучше всего с самолетом. Это займет всего 2 часа, но вот о билетах придется позаботиться заранее. И хотя из Украины в Грузию есть много рейсов, цены на перелет кусаются. Самые дешевые билеты, которые я нашел на начало июля из Жулян в Кутаиси, стоят 4000 гривен. А вот из Днепропетровска пустили регулярные рейсы в Батуми и Тбилиси. Наше правительство, оно тоже заинтересовано в том, что авиалинии, которые летают между нашими регионами, они как бы сделали больше рейсов. Надо, конечно, работать с теми частными авиалиниями, которые летают между нашими регионами, и как-нибудь поддержать их. Стоимость перелета в Ванвей в одну сторону со всеми налогами, со всеми сборами и таксами государственными составляет 1600 гривен в одном направлении. Я думаю, что если сравнить с полетами в другие страны для отдыха, это достаточно нормальная цена. Но если считать перелет в оба конца, то это уже больше 3000 гривен. Поэтому советую охотиться за дешевыми билетами. Причем заранее. Чем ближе к вылету, тем дороже. Вопрос второй. Жилье. Что же снять в Батуми? Гостиницу, хостел или для разнообразия квартирку у хозяев? Гулять так гулять. Выбираю один из фешенебельных пятизвездочных отелей в историческом центре города. Сейчас цены ниже, чем будут в горячий сезон в августе. А вот в конце лета стандартный номер будет стоить $200 в сутки. У нас очень много украинцев, поэтому на ресепшене мы поставили ваш флаг. Представляю, какой контингент украинцев может позволить себе недельку отдыха в таком отеле. Мне таких денег жалко. 200 доларів, ну я теж би пошкодував. А де знайти житло в Грузії за $10, дивіться вже завтра. Дякую, що подивилися, Міша. Дякую, що не лишив мене саму, поки Аня у небрячі. Не приймайся, я до кінця буду, до кінця тижня з тобою. Так, добре. Щасти. Пока.